Вітаю! Як завжди, у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події четверга. Найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Незабаром на маршрути Дніпра вийдуть 8 німецьких трамваїв. Зараз їх адаптують до українських рейок. Школи Кам'янського забезпечили всім необхідним для роботи в умовах карантину. На придбання антисептиків, дезінфікуючих засобів та контактних термометрів з бюджету виділили понад 2 мільйони гривень. У Підгородному зводять систему водовідведення. На це з обласного бюджету виділили 26 мільйонів гривень. 32 нагороди на чемпіонаті України з академічного веслування. Здобуток юних спортсменів Дніпропетровщини. Вони вибороли 15 золотих, 9 срібних, 8 бронзових медалей. І тепер про це і не тільки, більш детально. 40 нових випадків захворювання за добу. На Дніпропетровщині підтвердили COVID-19 у 20 дніпрян, 14 мешканців Кривого Рогу. Поодинокі випадки захворювання у Дніпровському та Новомосковському районах. Загалом від початку пандемії в нашій області 2095 підтверджених випадків коронавірусної хвороби. В Україні за минулу добу виявили майже 2000 нових випадків коронавірусної інфекції. І динаміка поширення недуги невтішна, кажуть у МОЗ. В Україні зафіксували рекордну смертність. Хвороба забрала життя 49 людей і щодня збільшується кількість ушпиталених. За останній місяць цифра зросла практично вдвічі. COVID-19, він і далі розповсюджується по всій країні. В нас зростає кількість хворих, в нас зростає кількість людей, які перебувають в лікарнях, які госпіталізовані. Сьогодні на ранок це 6505 осіб, які сьогодні на ранок перебувають в наших лікарнях. Для довідки, на середину липня ця кількість була на рівні 3,5 тисяч. Антисептики, дезінфікуючі засоби, контактні термометри. Школи Кам'янського забезпечили всім необхідним для навчання в карантинних умовах. Для цього з міського бюджету виділили понад 2 мільйони гривень, кажуть в департаменті з гуманітарних питань. У школах зробили розмітку в коридорах та класах, відкрили додаткові входи, щоб мінімізувати контакти учнів. Розмістили повсюди антисептики і пам'ятки, як уберегти себе від COVID-19. Про готовність навчальних закладів Кам'янського до 1 вересня більше знає Вікторія Вахрушина. 35-та середня школа Кам'янського готова відкрити двері для школярів 1 вересня. В навчальному закладі, кажуть, вже розробили план організації освітнього процесу в умовах карантинних обмежень і дотримуватимуться усіх протиепідемічних рекомендацій. Два рази на день прибирання в класних кімнатах і дезінфекція зранку і після занять. У нас є черговий адміністратор і є чергові вчителі, які звучать біля кожного входу до школи, тому що у нас відкриті 3 запасні входи, щоб була мінімізація руху до школи. Директорка школи говорить, мають все необхідне. Медпункт забезпечили контактними термометрами, антисептиками та облаштували ізолятор. Підготували і класні кімнати. В кожній є аптечка, стоять контейнери для використаних масок та розміщені пам'ятки, як уберегти себе від коронавірусу. Організували і класи на відкритому повітрі. На сьогодні школа номер 35 вже забезпечена дезінфікуючими, антисептичними і миючими засобами. А також маємо 5 інфрачервоних безконтактних термометрів для вимірювання температури тіла. В кожному навчальному кабінеті є засоби особистої гігієни. Батьки придбали маски та респіратори для своїх дітей. До навчання в нових умовах готова 11-та гімназія. В коридорах розмітка про соціальне дистанціювання, а парти у кабінетах розставили на безпечній відстані. Також закупили засоби індивідуального захисту для вчителів та учнів. Директорка гімназії розповідає, правила для учнів початкової школи та старшої трохи різнитимуться. Учням початкової школи можна буде пересуватися по закладу без масок. Вимоги до учнів старшої школи, вони в заклад заходять і пересуваються коридорами тільки в масках, а на уроці вони можуть бути без маски. Те ж самі вимоги для вчителів. Початок робочого дня – це скринінг температурний, який здійснює медичний працівник на вході в заклад. Педагоги зізнаються, вже встигли скучити за своїми учнями, та й дистанційне навчання далося нелегко. Тому попри карантинні правила, вони з нетерпінням чекають 1 вересня.
навчання в стінах закладу, воно буде комфортніше. Звісно, ми будемо вживати всі заходи безпеки, будемо профілактику, дезінфікувати все. Але все ж живе навчання, воно набагато ефективніше, ніж дистанційне. Пані Олена – мати одного з учнів гімназії. Каже, за безпеку дитини не хвилюється, бо бачить, заклад 100% готовий до навчання в умовах карантину. Сподіваюся, що вони будуть зручними, оскільки все в кабінетах передбачено. Є дезінфектори. Я думаю, що всі діти будуть у масках, усіх вони вже є. Контейнери для використаних масок. Я думаю, що все буде гаразд. Школа підготувалась добре. Щоб забезпечити 40 навчальних закладів всім необхідним, з бюджету Кам'янського виділили понад 2 мільйони гривень. В департаменті з гуманітарних питань кажуть, цих коштів вистачить до кінця першого навчального семестру. На цьому тижні вже всі заклади навчальні будуть забезпечені повністю дезінфікуючими засобами, антисептиками, миючими і всім необхідним для організації навчального процесу. Зараз йде процес консультування або інструктажів для працівників закладів освіти і інструктажів для батьків, якою повинна бути поведінка і якими будуть умови роботи в новому навчальному році. Вікторія Вахрушина, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Прийом заяв фінішував. Вищі завершили прийом онлайн-заяв відступників. Загалом від абітурієнтів Дніпропетровщини надійшло майже 107 тисяч заяв. Про це повідомили в обласному департаменті освіти і науки. Сьогодні кінцевий термін оприлюднення рейтингових списків на місця держзамовлення. До 31 серпня майбутні студенти повинні надати до навчальних закладів оригінали документів. Зробити це можна особисто, звичайною або електронною поштою. В останньому випадку потрібно надсилати скан копії документів, завірені електронним підписом. Зарахування на бюджет майбутніх першокурсників-бакалаврів триватиме до 5 вересня, на контракт – до 30 вересня. Новий ремонт за грант. У Дніпрі школа номер 1 скоро заграє яскравими кольорами. Незабаром будівлю модернізують та впорядкують територію навчального закладу. Усе коштом американського бюджету. Реконструкцію профінансує проєкт гуманітарної допомоги Міністерства оборони США. Подробиці далі в сюжеті. Кольоровий фасад, утеплене приміщення та оновлене шкільне подвір'я. Ще недавно це була лише мрія для учнів та педагогів Дніпровської школи номер 1. А зараз вони впритул наблизилися до її втілення, каже директорка закладу. Понад 3 роки листувань з американцями і ось нарешті конкретна відповідь. Кошти на реконструкцію будуть. Школа отримає їх в рамках проєкту гуманітарної допомоги Міністерства оборони США. Для нас дуже-дуже важливо, тому що старе приміщення потребує утеплення, потребує в першу чергу і модернізації. Задача, яка стояла, це, звичайно, фасад. Ну і вже як додаткові такі допоміжні роботи – це асфальтування шкільного подвір'я, та забезпечення спортивної зали новими сітками баскетбольними. Мета проєкту – використання коштів Міноборони США не на військові цілі, а на актуальні потреби цивільних по всьому світу. Дніпровська школа номер 1 не прогавила свій шанс, вчасно звернувшись до посольства. Кажуть, їхня сторічна будівля практично благала про термінову реконструкцію. І ось останні хвилини обговорення з американцями, і всі крапки над «і» розставлені. У нас гарна новина. У нас є контракт на виконання ремонтних робіт у вашій школі. Ми таким процесом керували і до цього, і досить таки успішно. Тому я думаю, що ми справимося, і це буде ще один успішний проєкт. Аби отримати грант будь-якому цивільному закладу, потрібно надіслати на адресу посольства США в Україні заявку з детальним описом проблеми. Представники проєкту її розглядають, вивчають усі деталі питання. І якщо проблема справді кричуща і потребує негайного розв'язання, заявку профінансують коштом Міністерства оборони Сполучених Штатів. Ми розглядаємо усі заклади, які відносяться до охорони здоров'я, до освіти. Заяви подаються на посольство США. Школа повністю пройшла по критеріям енергозбереження, покращення інфраструктури для дітей. Щасливому шансу, що випав школі, до речі, єдиній у Дніпрі, радіють і в батьківському комітеті. Кажуть, з нетерпінням чекають початку робіт. Нам, як представникам батьківського комітету, дуже приємно, що школа стане теплішою, красивішою. І дуже важливо це те, що ми зекономимо багато грошей для нашої країни.
Проєкт реконструкції навчального закладу стане відомий вже незабаром. Зокрема, яким буде і дизайн нового фасаду будівлі. А завершити всі роботи в освітньому закладі планують до 2022 року. Дар'я Пшенична, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Кондиціонер, зручні сидіння та м'який рух. Такі трамваї незабаром курсуватимуть на двох маршрутах Дніпра. Їх придбали в Німеччині. Нині в ремонтному депо міськ електротранспорту адаптують до української контактної мережі 8 вагонів. Незабаром до міста надійдуть ще 12. Як переобладнують придбаний транспорт і коли він вийде на маршрути, знає Альона Гребельник. Юрій кермує трамваєм понад чверть століття. Розповідає, працює на маршруті 5 днів на тиждень з 5 ранку і до 20. Однак на графік не скаржиться. Робота приносить йому задоволення. Зараз приємних емоцій додають ще німецькі вагони, які нещодавно придбали для підприємства, зізнається чоловік. М'які, вони комфортабельні, і видимість хороша, і пасажири довольні. Придбані вагони замінять ті, які зараз працюють на 16-му і 12-му маршрутах. Вони морально та фізично зношені. Однак їх не списуватимуть, кажуть на міськелектротранспорті, а капітально відремонтують і знов випустять на лінії. Їх черга на реконструкцію прийде, коли в депо адаптують до роботи у Дніпрі німецькі трамваї. Так як у нас колія в місті Дніпропетровську, Дніпро, колія 1524, а на западі колія уже, поэтому переводим, меняем трамвайные оси и другие спецчасти, которые позволяют эти вагоны эксплуатировать на трамвайных путях нашего города. На міськелектротранспорті розповідають, зараз модернізують 8 вагонів, ремонтники замінюють 8, адаптуючи їх під нашу контактну мережу і переобладнують кузови. Миють, очищують від наліпок, шпаклюють та фарбують. Цього досить, відзначає заступник директора підприємства. Оскільки основну модернізацію трамваї пройшли в Німеччині. Модернізація коснулась їх системи управління. У них транзисторна система управління, яка м'яко управляється, тобто трамвай двигається без ривків. При спуску, при торможенні ці трамваї переходять в режим рекуперації, тобто виробки електроенергії. Вони цю електроенергію віддають обратно в сеть, і інші трамваї, які двигаються вверх або вниз, вони підкладають цю електроенергію, при цьому економиться Большой процент, до 20% економиться електроенергія. На адаптацію одного трамваю витрачають десь 2 дні, говорять ремонтники. Усі запчастини є, тож планують завершити усі роботи до Дня міста. А до кінця року на маршрути вийдуть усі 20 придбаних вагонів. Всі будуть червоно-білими. Альона Грибельник, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Без централізованого водопостачання та водовідведення так вікують мешканці Підгородного. Тому колодязі та свердловини на кожному подвір'ї не раритет, а життєва необхідність. Щоправда, криниці місцеві використовують лише для технічних потреб та городів, а їжу готують з води покупної. А замість централізованого водовідведення – вигрібні ями. Зокрема, каналізаційну проблему почали вирішувати в червні. На будівництво системи з обласного бюджету виділили 26 мільйонів гривень. Підгороднє – єдине місто в Україні без централізованого водопостачання. Місцеві розповідають про воду з крану, тільки мріють. Пані Олена, скільки себе пам'ятає, постійно дістає воду зі свердловини. Ну, водою ми з колодязя не пользуємося, бо вона у нас тільки для полива, тому що там з вулиці, коли йде дощ, йде це, все сюди виходить, у нас дуже низький двір, і все сюди виходить, сливається. Воду ми покупаємо для цього, для піші готувати. Відсутність централізації Централізованого водопостачання – не єдина проблема підгородян. На додачу немає в місті і водовідведення. Замість нього – вигрібні ями. Хотіла, щоб в нас по вулиці провели цю каналізацію. Прокладати систему водовідведення заходились на початку літа. Наразі роботи вже на фініші. Підгородня закольцьована каналізацією повністю. От. І ми вивели вже її на чисті. Зроблено. Робочі роботи виконані на 90%. На будівництво системи водовідведення з обласного бюджету виділили 26 мільйонів гривень. Ці кошти були перераховані
в Підгороднінську об'єднану територіальну громаду. І на сьогоднішній день ви можете бачити, що роботи ведуться. Це завершення десь 10% від робіт залишилося, а 90% вже виконано. Систему водовідведення проклали на центральних вулицях міста. До своїх домівок мешканці Підгороднього будуть проводити її власним коштом. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». На шляху до Сербії у Дніпрі триває чемпіонат України з академічного веслування. Цього разу за медалі на водних доріжках Грибного каналу змагаються понад 300 юнаків і дівчат з різних регіонів. За три дні змагань розіграють 40 комплектів нагород. Ціна перемоги – путівка до Белграду на юнацький чемпіонат Європи. Кидати у воду рольового екіпажу – давня традиція переможців академічного веслування. Так відсвяткували свій успіх у фінальному заїзді на 2-кілометровій дистанції і спортсмени збірного екіпажу чоловічої розпашної четвірки. 18-річний Павло Болотов із Харківщини лише рік займається цим видом спорту, і ось вона перша велика перемога. А все завдяки партнерам по команді, стверджує хлопець. Да, я сам на гривлі недавно, просто знаю, що якщо перше місце займаємо, одразу рольового бросаємо в воду. Как традиция, да. Малышка, сегодня вообще небо и земля. Юна Алсу Оленікова разом із тренером не стримують радості. Щойно їхній жіночий екіпаж парної четвірки першим перетнув фінішну пряму. Веслувальниці тренуються разом усього три тижні. Проте злагодженість дій, досвід і майстерність дівчат дозволили їм на багато метрів випередити своїх суперниць. Легких побед не буває. Я сподіваюся, якщо зі сторони казалось легко, то дуже добре. Вот. Всім тяжело, нікому легко не буває. Саме головне – працювати вместе, слажено, слышать друг друга і толкатися. Втомлені, але щасливі. Так можна сказати і про чоловічу парну четвірку. Лічені секунди відокремлюють спортсменів від фінішу. І ось вона – переможна мить. Однак за цією легкістю стоїть наполеглива праця на тренуваннях, каже один з лідерів юнацької збірної Артем Захаров. У нас три тижні була робота над технікою, над силою, над виносливістю, щоб ми разом попадали в лодку, проводили різні тренінги, там, стріли відео, греблі, як правильно грести, от, різні моменти такі ізучали, теорію, все остальне. Загребний в цьому екіпажі 18-річний дніпрянин Денис Дяченко. Він сидить у головні човна. Його завдання – задавати темп і вести команду до фінішу, розповідає спортсмен. Загребний має давати темп команді, показувати слажену роботу і взагалі вести команду. Сложно, то, що треба всіх організувати, всіх зібрати і показати правильну роботу. Ще більше відробляти техніку, силу, звісно, і командний дух, без нього нікуди. Надіємося на медаль, а лучше всього золоту. Тренери вже визначили кістяк юнацької збірної України з академічного веслування. Кажуть, спортсмени в гарній формі. Залишилося лише відкоригувати деякі технічні аспекти гонки. Лідер у нас Дар'я Ставінага в одиночці, вона чемпіонка Європи минулого року. От, загрібний в четверких парних Алсу, Оленікова і Захаров в мужської четверки парної. Вони вже з міжнародним опитом, тому вони поведуть в бой свої команди. В останній день змагань у Дніпрі пройдуть найвидовищні заїзди – гонка чемпіонів. А головний приз для переможців – путівка на юнацький чемпіонат Європи. Його планують провести наприкінці вересня у столиці Сербії. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Наразі вже відомі результати чемпіонату України з академічного веслування серед юніорів. Веслувальники з Дніпропетровщини серед кращих в країні. На домашніх гонках вони здобули 32 нагороди. Наші спортсмени 15 разів підіймалися на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Також в їх активі 9 срібних і 8 бронзових медалей. А за результатами гонки чемпіонів, що пройшла в останній день змагань, до національної збірної увійшли 7 спортсменів Дніпропетровської області. Вони разом з іншими юніорами і представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи в Белграді.
На вихідних у Дніпрі пройде обласний чемпіонат по дзюдо. Це перші змагання після довгої карантинної паузи. Вони відбудуться на базі спортшколи Олімпійського резерву номер 6. Нагороди в різних вагових категоріях виборюватимуть дзюдоїсти до 23 років. В обласній федерації дзюдо кажуть, з початком карантину тренування в залах припинилися, але останні два місяці спортсмени активно готуються до поєдинків. Дзюдоїсти у гарній формі подбали також і про дотримання під час змагань протиепідемічних правил. Учасників, тренерів і суддів поділять на дві групи. Бої проходитимуть за розкладом, аби мінімізувати контакти людей. Всіх забезпечать санітайзерами, а на вході мірятимуть температуру. Всі тренери, судді будуть в масках або в респіраторах. Ну і присутні також дезінфікуючі засоби. Також буде відповідати вимогам соціальної дистанції, і ми розрахували так, що наша зала вона одночасно може бути присутні приблизно 75-80 людей, а вимога повинна бути не більше 50. Тобто ми розділили всіх на дві групи, і таким чином ми виконаємо цю вимогу теж. І такою була остання інформація на цю годину. Бажаю вам гарного настрою та успіхів в усьому. Залишайтеся з відкритим, нехай щастить!